Частини тіла невідомої виявили в декількох сміттєвих контейнерах Чернівців. О 12-й годині дня на спецлінію 102 надійшло анонімне повідомлення, що на розі вулиць Головної та Богдана Хмельницького у сміттєвому баку знайдено труп. Як вияснили експерти-криміналісти, серед сміття були лише частини людського тіла. Решту виявили в сміттєвому контейнері на перехресті Горького та Богдана Хмельницького. Особу загиблої правоохоронці ще не встановили. Як повідомили працівники міліції, викинули тіло смітники сьогодні вранці, адже щоденно близько 5:00 сміття з баків вивозять. Жителі прилеглих будинків також встигли розгледіти, що рештки належать жінці, але кажуть, можуть лише припускати, що і як. Жінка. Уся, руки, ноги, вся. Та як кабана розрубали. Після проведення слідчо-оперативних дій тіло жертви направили на судово-медичну експертизу. Наразі правоохоронці вживають всіх необхідних заходів для встановлення обставин трагедії та особи зловмисника. Іван Бучилинський, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.